Читання Святої Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов з неба. Не так, як їли батьки і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно». Слово Господнє. Темою сьогоднішніх наших розважань нехай буде тема слухання Божого Слова. Слухання взагалі голосу Божого, який промовляє до нас. Адже наша віра також народжується від слухання Божого Слова. Коли ми заглибимося в Євангелію, в сьогоднішню особливо, то бачимо, що Ісус дуже часто повторює ці слова: «Це є моє тіло, це є моя кров, хто не буде їх споживати, не буде жити вічно». Інший євангелист записав такий уривок і написав, що багато відійшло від Ісуса, почувши ці слова, сказали: «Важка ця мова, хто її може слухати?» І відійшли взагалі до Ісуса. І пам'ятаємо, як Ісус питає апостолів: «Може, і ви хочете відійти від мене?» І тоді Петро прекрасно каже: «Господи, а куди ми підемо? А до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного». Петро відповідає на слова Ісуса, на іншому місці Ісус каже: «Це не тіло і кров тобі це об'явили, а мій Небесний Отець». Отож, дорогі брати і сестри, не завжди ми розуміємо це Слово Боже, яке Господь до нас промовляє. Не розуміли його також і апостоли. Але до часу. Бог не хоче нас тримати в такій ситуації, коли ми не знаємо, що робити. Бог завжди для нас показує чи виясняє своє слово, але в певному часі, коли Він вважає за потрібне. Так було з апостолами, які, власне, почувши ці слова, важко щось їм зрозуміти, але приходить хвилина останньої вечері, коли Ісус бере хліб і каже: «Беріть і їжте, це моє тіло», і бере чашу, келих з вином, «Беріть і пийте, це є моя кров», все їм вияснює. В певному часі. Але до цього дуже важливо є те слухання і довіра Богу. Чи легко слухати Слово Боже?
Можливо, і слухати легко, але виконувати його важко. Чи легко виконувати волю Божу? Думаю, нелегко. І всі ми це розуміємо. А власне, чому Бог в такий чи інший спосіб промовляє до нас? І чому Він не вияснює тоді, коли я бажаю цього, а тоді, коли Він вважає за стосовне, за потрібне? Так є, дорогі брати і сестри, в нашому житті, що ми дуже часто хочемо удосконалювати Бога. Удосконалювати Його слова, поправляти Його слова, так як вони для мене є вигідні. Дуже часто коригувати своє життя, так як Бог допускає в моє життя. Я кажу, ні, краще буде так, як я вважаю за потрібне. Але з часом прийде хвилина, коли ми все розуміємо, це дійсно було потрібне в моєму житті. З часом Бог вияснює все. Святий Отець Йоанн Павло ІІ сказав такі прекрасні слова. Любов з часом все нам вияснить. Любов – це є Бог. З часом все нам вияснить. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні, як я вже згадав на початку, звершуємо цю подячну святу месу за працю в парафії, за служіння в парафії Святого Олександра. Скажу від себе особисто, дуже добре пам'ятаю і першу службу Божу, коли мене представляв покійний архієпископ Петро, це 6,5 років тому. Напевно, більшість з вас були на цій службі Божій. Хтось собі, можливо, в серці думав, цікаво, як буде з цим настоятелем. За тиждень ви теж так будете думати, як буде наступним. Можливо, тепер, споглядаючи на цей весь час служіння, дехто б сказав би, краще б його не було, бо таке нам наробив в храмі, що... Дехто скаже, добре, що був. Дорогі, все це є воля Божа. Це не є людська воля. Це є Божа воля. І Бога коригувати не можна. На настоятеля Святого Олександра немає конкурсу, хто кращий побідить. Там є палець Божий. На кого єпископ казав, та і буде. Наступним після мене буде отець Станіслав. Ви знаєте його, він працював тут. Разом зі мною працював. Це є, власне, воля Бога, яку ми маємо прийняти. Але, на превеликий жаль, дуже часто людина хоче коригувати Бога і казати, ні, краще б іншого, красивішого, розумнішого, пристойного більше. Я дуже хочу, щоб ви сьогодні усвідомили собі, що все, що діється в церкві, це діється задля Божої благодаті. Бо так Бог хоче. Певне, що можемо мати свої побажання, чи що. Так хоче Бог. І все, що ми робимо на славу Божу. І тут, в цій парафії, чому я часто ми підкреслювали, що ми тут не працюємо, ми тут служимо. Ми хочемо тут служити. Служити для вас. Разом з вами йти до Небесного Царства. Хочу, щоб ми усвідомили собі, що найважливіше, що є в церкві, перш за все, Христос, Господь, це найважливіше. Але найважливіше серед нас, людей, в церкві є слухняність. Слухняність церкві, слухняність Богові. Ми вже в нашій парафії, в нашій діецезі мали дуже часто приклади неслухняності. Коли Бог, власне, каже, не хочете, то я когось заберу до себе. Не хочете у себе, я заберу до себе.
Ще раз хочу вам сказати, найважливіше в церкві є слухняність Богові, єпископу, настоятелю. Це дуже важливе. Дуже важливе. Зрозумійте, для нас, священиків, це є таке очевидне служіння, слухняність, як білий день сьогодні. Ми, отець Віталій, це його перша парафія, отця Віктора вже хіба друга, моя третя. Ми є виховані до такого, що ми тут служимо, завтра церква нам сказала, в іншому місці служимо. І так змінюємося, єпископ так називає це сучасним словом ротація. Для нас це є чимось нормальним. Але при цьому всьому ми не мусимо загубитися в нашій слухняності для Бога і для церкви. І, власне, споглядаючи в Ісуса Христа, ми можемо сказати за апостолом Павлом, Господи, а куди ми підемо? Кого ми будемо слухати, як не Тебе? Кого ми будемо слухати, як не церкви? А, дорогі, є сьогодні, не тільки сьогодні, була загроза завжди така, якщо ми не будемо слухати церкви, ми будемо слухати голос цього світу. А голос цього світу до Бога нас не заведе. Не заведе. Не покаже нам дорогу до Бога. На превеликий жаль, дуже часто він показує дорогу зовсім в іншому напрямку, аніж до Бога. Для того сьогодні, в сьогоднішньому часі особливо важливо слухати голос церкви, голос Святішого Отця, голос єпископа. Дорогі брати і сестри, нехай кожен з нас в сьогоднішній службі Божій дякує за всіх священиків, які працювали в цьому храмі. Я, можливо, не пригадаю всіх, але хочу пригадати тих священиків, які ще працювали до закриття цього храму, яких за коси виволикали з храму і в Биківні там розстрілювали. Вони теж опікуються цим храмом, сьогодні моляться у Господа Бога як мученики. Мав я нагоду 2 тижні тому бути на могилі отця Яна Крапана, молитися і дякувати йому за багато порад, добрих порад. В серпні припадає 2-га річниця його смерті. Я думаю, це один з найбільших священиків, ну, можливо, ті, які будували храм, і те, який відбудовував його, один з найбільших. Нехай він завжди в нашому серці буде, адже багатьох з нас, можливо, він хрестив, вінчав і інше. І дякувати за працю всіх інших священників. Оця Стефана, який працював тут хоч би рік, оця Віктора Маковського, оця Олександра Гурського, за мене, наступника, оця Станіслава. Моліться за всіх священників. Вікарних важко всіх вспомнити, але при нагоді зі мною звершує службу Божу отець Віталій Квапіш. 4 роки – це його перша парафія. І служіння його було тут дійсно дуже цінним. Отця Віктора, котрий тут 14 років працював. Шкода, дуже шкода, що його нема, але буде мати нагоду з нами ще зустрітися. Дякуємо за всіх. І просимо вас про молитву. Це дуже важливо, щоб ви молилися за нас. Ми є слабкими, грішними людьми. Те, що ми грішні, ви і побачили і тут, правда. Не раз образили когось, не раз, можливо, якимось поглядом відкинули когось. Але моліться за нас, щоб ми добре виконували своє служіння, яке Бог доручив кожному з нас. І де б ми не служили, чи то в місті, чи то в якомусь селищі, всюди є Господь Бог, який потребує своїх рук. Ну і при нагоді скажу, моліться за покликання до священства і чернечого життя. Це сьогодні не є модно йти в семінарію. Вибачте, що так скажу. Не є. І дійсно, єпископ багато прикладає зусиль, щоб були ті покликання. Адже це є ті, котрі вийдуть з наших родин, з ваших родин, і колись прийдуть до вас, щоб працювати, щоб служити. А тож нехай добрий Господь благословить кожного з вас на кожний день вашого життя. Амінь.